земля співає. Прислухайся, земля співає, і линуть звуки чарівні. Усе в природі голос має, і свої наспівує пісні. Від сну травичка потяглася, а мак голівку розігнув. Роса дзвоніти узялася, тихенько вітерець зітхнув. Заграло листя на тополі, і очерець зашелестів. Чарівні звуки линуть в полі, звучать мелодії без слів. Осика листячком тріпоче, сосна задумливо шумить, далеко в небі грім гуркоче, з-під кореня вода дзюрчить. Он стогне дуб, верба зітхає, зозуля руки нам кує, струмочок весело співає, а клен шепоче про своє. Берізка з вітром розмовляє, ялинка з буком гомонить, метелик квітку забавляє, оберег річка плюскотить, а хвиля хвилю доганяє, щоб заспізнитися бува. Прислухайся, земля співає, земля звучить, вона жива, щебече соловейко в гіллі, а в небі ластівка дзвенить, лунають звуки у довкіллі, усе співає, все звучить.